Як заощадити на дорогому блакитному паливі, але не на здоров'ї дітей – одне із пріоритетних питань для влади. Для економії газу у навчальних закладах встановлюють нові твердопаливні котли. Відкривають модульні котельні і на Міжгірщині. В Міжгірському районі вже запущено минулого року дві котельні у школах на альтернативних джерелах опалення. Частина шкіл знаходиться на опаленні як вугілля, так і дров. Це так само можна рахувати як альтернативні джерела опалення, але… На жаль, це система стара. Цього року за кошти Фонду державного регіонального розвитку профінансовано переобладнання ще двох котелень району на альтернативні джерела опалення. В одній з котелень вже проведені роботи, інша котельня – це Лозянська школа, там якраз день-два і роботи будуть завершені. В селі Сойми використано 279 тисяч, а в Лозянському – 400 тисяч. У Міжгірській спеціалізованій школі імені Волошина вже також готується експлуатувати нову твердопаливну котельню. Її будівництво розпочали минулого року і завершили навесні. До опалювання просторих класів вона готова. Скільки вдасться заощадити державних коштів, дирекція навчального закладу вже підрахувала. За 3-4 доби ми спалювали 1000 кубічних метрів природного газу. Якщо вартість одного кубічного газу для школи минулого опалювального сезону коштувала приблизно 9 гривень, то ми за 1000 кубів сплатили 9 тисяч гривень. Якщо нам вдасться початок опалювального сезону почати вже з використанням нової котельні, яка буде працювати на пелетах, тобто паливі, яке виготовлено з відходів деревообробного виробництва, то 2 тонни пелет – по енергоздатності буде заміняти 1000 кубічних метрів природного газу. Вартість одної тонни пелет складала на період літа десь приблизно 1700 гривень. Економія суттєва. За кілька днів – майже 6 тисяч гривень. До того ж, нова котельня автоматизована, за якою може слідкувати один працівник, а не 3-4 кочегари. Тож, заощадити можна і на заробітній платі. Таким чином, у районі зберігають не тільки кошти громади, але і здоров'я їх дітей.